От і ми запустили наш диск, працює все нормально. Ну, так як я казав, проблема у нас була в клапанах. І заодне ми зняли були карбюратор, ми напустили фільтр і було все нормально. Тому дивіться, самі головні нюанси тут. Якщо він у вас працює недовго і глохне, то це є проблема.